до університету, закінчив військову кафедру, разом із дипломом отримав звання молодшого лейтенанта. Тепер ти офіцер запасу. До армії не йдеш, поки не оголосять мобілізацію. Так було раніше, але тепер усе інакше. Після військової кафедри все одно забиратимуть до війська. До цієї служби будуть залучатись громадяни України, які закінчили військову підготовку за програмою підготовки офіцерів запасу віком до 43 років, які не проходили військову службу, ну, відповідно, придатні за станом здоров'я до проходження такої військової служби. Ви здивовані, а перших новобранців із вищою освітою можуть призвати вже наступного місяця. Всі необхідні зміни вже внесли до закону про військовий обов'язок і військову службу. Ця підготовка буде триватиме близько 3 місяців, в залежності від спеціальності. Курси розгорнуті при вищих військових навчальних закладах. І, в принципі, з лютого місяця вони готові до проведення такої підготовки. Коли саме і скільки офіцерів запасу призиватимуть, у Міноборони поки думають. Подивляться, скільки контрактників звільняться. Їх треба буде замінити. Обіцяють одне – призовники-офіцери до зони бойових дій поїдуть тільки після підготовки. І то лише добровільно. Ми плануємо їх залучати, призивати на посади до бойових військових частин. Але це залучення передбачає їх підготовку як військово-навченого ресурсу, для того, щоб після звільнення зарахувати їх до оперативного резерву першої черги та вже використовувати як військово-навчений ресурс. Залучення до проведення антитерористичної операції буде здійснюватися виключно у добровільному порядку. Колишній доброволець з вищою освітою, але без офіцерських звань, Євген Дикий такі ідеї не дивується. Каже, Міноборони хоче перетворити паперових офіцерів на бойових, щоб уберегти їхнє життя та солдатів на випадок великої війни. І у випадку тотальної мобілізації перше, що виникне, це страшний гострий дефіцит саме офіцерів низової ланки. Нам страшно тоді бракуватиме командирів, взводів, рот, тобто саме літьох, стрілеїв, капітанів. Якщо зараз іде саме масовий набір випускників військових кафедр, щоб тим часом обкатати їх на нинішній війні малої інтенсивності, щоб вони все ж таки трохи вже понюхали пороху, таким чином на момент великої війни ми матимемо хоча б якийсь резерв саме таких нормальних низових офіцерів. Люди середнього віку – найкорисніші в бойових діях. Із власного досвіду знає Євген, але самі вони йти на службу переважно не хочуть. В 40 років, як на мене, ніяка психічно адекватна людина хотіти йти на війну не може. Але зате користі там на фронті з 30-35 і особливо 40-річних мужиків набагато більше. Бо якраз там насправді треба саме доросла, адекватна, зважена психіка. Це якраз дуже багато важить. А особливо командувати людьми. Скільки в Україні всього офіцерів запасу – це таємниця. Але відомо, їх щороку випускають по 10 тисяч, півсотні військових кафедр у різних вишах. І здебільшого навчання на кафедрах платне. У 2016 році було створено 8 кафедр підготовки офіцерів запасу і 7 кафедр медицини катастроф та військової медицини. І на сьогоднішній день ми підготовили документи, і вони зараз проходять узгодження з зацікавленими структурами по створенню ще 3 військових кафедр. Військових кафедр побільшає, та чи не поменшає офіцерів-випускників? Бо тепер, заплативши пару десятків тисяч гривень за 2 роки навчання, доведеться все одно служити в армії. Військові кафедри мають з'явитися в Херсонському державному університеті та 2 столичних вишах – Державному університеті комунікацій та Національному економічному. От тільки чи захочуть студенти йти на таке навчання? Адже тепер військові кафедри перестануть бути законним способом відмазатись від служби в армії.